Із розважальною програмою та гарним настроєм запоріжці чекають на відкриття головної ялинки міста на площі Маяковського. Прийшли сюди цілими родинами, кажуть, вже занурились у новорічну атмосферу, прогулявшись святковою локацією. І ось найочікуваніший момент. За лічені секунди вся площа сяє вогнями. 5, 4, 3! Хочуть сфотографуватися біля ялинки виявилось чимало, адже діляться гості свята, вона перевершила їхні очікування. А в цьому році вообще просто красавица. Наконец-то нове украшення, ну, глаз радують, здорово. Я дуже сподіваюся, що настрій, який новорічний, буде яскравим, святковим. І сьогодні ми дуже так хвилюємось. Ми розуміємо, що у нас повинен бути святковий настрій. У нас з вами вже другий рік пандемія. І ми сподіваємося, що новий рік, який буде, буде найкращим. Ми сподіваємося, що на якесь чудо, що новий рік принесе нам мир та злагоду. Відкриття ялинки об'єднали з нагородженням юних переможців міського конкурсу «Я малюю новий рік». Серед призерів і школярка Аліса розповіла, що малюнок представила акварельний у техніці під назвою «Скетчинг». Я намалювала 3 кученята у чашці, які дуже ждуть в очікуванні нового року. Вони дуже щасливі, що новий рік вже настав. Я дуже рада, ялинка дуже гарна, що, ну, що іменно я перемогла в цьому конкурсі. Оригінально відкрили новорічну локацію на площі Фестивальній. Просто на ковзанку до запоріжців вийшов Святий Миколай, який разом з хокейною командою запалив вогні обласної зеленої красуні. Ялинка світлий! Усі новорічні локації міста відкрито, вони готові щодня приймати усіх охочих. Тому яскраві враження та фото забезпечені. Ми сьогодні відкрили останню локацію, сьогодні ми зажгли останню ялинку. І сьогодні наше місто вже як казкове місто. Дійсно, ми працювали 2 тижні. І не дивлячись на те, що до Нового року залишилося 2 тижні, але вже у нас у всіх яскравий, чудовий новорічний настрій. Сьогодні день Святого Миколая, і хочеться, щоб всі наші бажання здійснювалися. Всіх вітаю, всім миру, добра і наснаги, і здоров'я. Ну, сьогодні ми вже 3-й день запускаємо новорічні свята. Позавчора ми запустили День Святого Миколая, новорічні свята на Хортиці. Дуже гарна локація. Всіх запоріжців і маленьких особливо запросили туди. Вчора міська ялинка почала свою роботу і містечко на Райдугі, а сьогодні основна обласна ялинка. І якщо в минулому році не було у нас можливості в регіоні провести свята на належному рівні, сьогодні, я думаю, що ми компенсуємо ці ціни недоліки і для молоді нашої, для дітей, в першу чергу, робимо справжнє свято. Вихідними ж всі, хто прагне новорічних див, зможуть навідатись до козацького кула на Хортиці, де гості зустрічатимуть аніматори, а також працюватиме сцена та інші святкові локації. Ілона Скидан, Євгенія Вертій, Володимир Кіт, Владислав Ващенко, телеканал Z.